Вітаємо вас! З вами компанія «Техномашстрой». Цей відеоролик ми присвячуємо нашій новинці – щепорізу дискового типу «Крашер 700». Подрібнювач «Крашер 700» призначений для переробки та утилізації методом подрібнення гілок, рейок, обаполів, ламелей та інших деревних відходів. Застосовується рубельна машина на пилорамах, лісозаготівельних підприємствах, деревообробних підприємствах, комунальних службах та багатьох інших організаціях, які мають необхідність у подрібненні деревних відходів. Вихідна сировина після переробки перетворюється на щепу розміром від 5 до 45 мм. Подрібнену сировину можна застосовувати у виробництві паливних гранул та брикетів, як сировину для копчення, спалювати в опалювальних котлах та багато в чому іншому. Актуальність наявності цього обладнання у будь-якому сільськогосподарському підприємстві дуже велика, оскільки деревні відходи можуть займати багато місця, не приносити жодної користі або навіть вимагають витрат на утилізацію. Продуктивність обладнання досягає максимально 10 кубічних метрів готової щепи за годину роботи. Все залежить від породи та вологості деревини. Максимальний діаметр гілок, придатних для подрібнення, становить 160 мм. Завантажувальне вікно шириною 210 мм та висотою 160 мм. Розвантажувальний розтруб подрібнювача здатний змінювати потік щепи в двох площинах і обертається на 360 градусів. Подрібнювач деревини може бути укомплектований різними типами приводів, такими як вал відбору потужності від трактора або електродвигуном потужністю 22 кВт. Робочий орган подрібнювача «Крашер 700» складається з диска діаметром 700 мм, на якому розташовані ножі. З протилежного боку диска на ньому розташовані лопаті, які створюють необхідний тиск повітря, щоб подати щепу по розвантажувальному розтрубу. Ножі щепоріза виконані з легованоінструментальної загартованої сталі з високим рівнем твердості і, як наслідок, мають високу зносостійкість. Особливістю конструкції подрібнювача є керований механізм подачі матеріалу через бункер завантаження в зону подрібнення. Це реалізовано за допомогою керованих гідравлічними приводами вальців, які мають спеціальні зубчасті захвати. Наявність таких захватів дозволяє забезпечити відсутність проковзувань і додає комфорт у роботі. Все, що необхідно зробити оператору, це подати подрібнюваний матеріал до вальців. Варто нагадати про існуючу можливість зворотного обертання вальців, яке, як і основна подача, реалізовано за допомогою важеля управління. Це дає можливість вивести із зони дроблення матеріал, який з будь-яких причин не подрібнюється або не потребує подрібнення. Важливою особливістю даної моделі щепорізу є подача матеріалу до зони різання під кутом 90 градусів. Це дає можливість виробляти тріску найвищої якості і, як наслідок, використовувати таку тріску для спалювання в котлах зі шнековим механізмом подачі тріски. Звертаємо увагу, що для зручності транспортування дана модель має безліч елементів, що зручно складаються, що заощадить місце і дозволить використовувати більш економічний транспорт. Купуючи вироби нашого заводу, ви отримуєте безпечне обладнання з високою експлуатаційною надійністю та рік гарантії з повною технічною підтримкою. Ми здійснюємо повний контроль на всіх етапах виготовлення обладнання. Якщо у вас залишилося запитання, набирайте номер нашої гарячої лінії, вказаний в описі. Фахівці заводу допоможуть вам з вибором обладнання та нададуть усі необхідні відповіді.